Нет, вы меня не обижайте. Марія Вєтрова, мати-одиначка з Криму. Жінка, не приховуючи сліз, згадує, що після анексії півострова зібрала речі, взяла двох дітей і поїхала на континент. Рідні її рішення не зрозуміли. Родина розділилася на два табори. За Путіна всі. Тільки одна я за Україну. У Криму в Марії залишилася трикімнатна квартира і родина, зв'язок з якою обірвався через «Русскую весну». У Хмельницькому – стандартна кімнатка у гуртожитку, двоє дітей на руках і 1200 гривень соціальної допомоги. Більше всього мої права нарушаються в Криму, то, що там робиться. І з цими деньгами, які добитися невозможно. Вони прислали документи, що вони мені їх видали, але я їх в очі не бачила. Я встановила виплати, але 9 тисяч вони у мене украли. Волонтеры приходят, помогают. Вот холодильник тоже на фондовские деньги там купили. Много вещей я из Крыма вывезла своих. Так что, ну, в общем, я живу далеко, не, ну, неплохо. Многие беженцы хуже живут. Ну, там никак. Там завод не работает наш. Работать вряд ли он будет. Потому что это завод химического машиностроения. В шахтах сложно тоже. Там практически все поуезжали оттуда. Все работоспособные поуезжали. Остались немощные старики. Приняли, слава Богу, и помогали, подсказывали. Ты вообще обращаешься, отвечает и прям на то. Не то, что там, знаешь, что тут, виткеля, отшу. Чего вы тут забыли? Кто вас тут ждал? На что вы тут нужны? Нету такого. А це вже сусідка кримчанки Марії, дончанка Віра Олексіївна. Жінка із Сніжного, на її очах теж сльози. Через війну її родина розділилася, однак не за переконаннями. Со Сніжного переїхала у нас 10 чоловік. 10 чоловік вашої сім'ї? Так, да, 6 чоловік в Черкасах залишилися, син з 4 дітьми. І тут на строю. Зять залишився там, тому що у нього мать дуже тяжела, больна. Обидві переселенки на умови проживання у Хмельницькому не скаржаться, якщо відверто вони мало схожі на п'ятизіркові. Гуртожиток, де поселили родини біженців, розміняв четвертий десяток. Однак тут раді й такому прихистку. Та й вертатися назад на окуповані території жінки не збираються. Возвращаться, к сожалению, не могу. Вот. В Крыму вы же сами знаете, какая ситуация. С Божьей помощью все у нас будет хорошо. Як інтегруються біженці на новому місці, моніторили представники місії ОБСЄ у складі 3 спостерігачів з Німеччини, Швеції і Норвегії. Це вже другий візит на Хмельниччину. Перед тим, як відвідати нашу область, спостерігачі встигли побувати і в гарячих точках України. Тож порівнювати є з чим. Ми тут знаходимося із певної причини. Це ситуація на сході вашої країни. І якщо порівнювати, то ситуація на Донбасі суттєво відрізняється від ситуації тут. Через це люди зі сходу постійно прибувають до Хмельницької області, а місць, де їх можна розмістити, меншає. Водночас житло, де вже мешкають біженці, не завжди пристосоване до осінньо-зимового періоду. Тим часом надзвичайники звітують, що усі об'єкти області, а їх 62, де мешкають переселенці, до зими готові. Нині у гуртожитках та об'єктах соцсфери проживає трохи менше сотні біженців. Це ті, хто не зміг знайти дах над головою самотужки або поселитися у родичів і знайомих. Надзвичайники запевняють, що люди потрохи оговтуються від пережитого. Усі діти пішли до шкіл і садочків, а дорослі поволі працевлаштовуються. На сьогодні звернулося в центр зайнятості близько 600 осіб, з них 68, на жаль, тільки працевлаштовано. Нині на території області перебуває 3453 переселенця з Криму і Донбасу. Останнім часом спостерігається тенденція до повернення, кажуть надзвичайники. Люди їдуть назад, додому. Таких в області 272 особи. Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.